Доброго дня, шановні колеги. Ми вітаємо вас на сесії «Розвиток організаційної спроможності. Правдиве кохання чи шлюб за примусом», яку ми проводимо в рамках проєкту «Жінки України. Залучені, спроможні, незламні», що фінансується урядом Канади. Мене звати Оксана Брижовата. Я сьогодні буду модерувати цю сесію. Ми підготували для вас цікаву програму. У нас будуть цікаві презентації, буде насичена, сподіваюся, дискусія. Наші спікерки і спікер знають про організаційний розвиток все або практично все, так що залишайтеся з нами до завершення сесії. Але перед початком, перед першою презентацією, я хочу надати слово пані Олені Трапезнікові, старшій координаторці проєктів Посольства Канади в Україні для вітального слова. Пані Олена, ви з нами? Пані Оксана, сподіваюся, мене чутно. Я вітаю всіх учасників і учасниць сьогоднішньої панелі. І хочу сказати, що уряд Канади підтримує в Україні громадянське суспільство, підтримує жіночі організації громадянського суспільства, підтримує жіночі рухи та підтримує просування гендерної рівності в Україні. А в рамках фінансування, яке надається урядом Канади, в Україні останні два роки імплементується два проекти. Перший проект – це проект «Голос жінок лідерства Україна», який впроваджується місцевою організацією «Український жіночий фонд». І другий проект «Жінки України», який впроваджується організацією «ФАКТ». Варто зазначити, що ці два проекти на шляху до просування гендерної рівності в Україні, вони працюють задля досягнення однієї єдиної мети – це підвищення рівня імплементації прав людини жінками і дівчатами в Україні. Але водночас, враховуючи ту велику кількість потреб наразі у громадських жіночих організацій, одного і навіть двох проєктів не вистачить, аби задовольнити всі ці потреби. Тому ці два проєкти працюють за дещо різними сценаріями і намагаються використовувати підходи для того, щоб доповнювати один одного. Оскільки взагалі стратегія підтримки громадських організацій жіночих урядом Канади полягає у врахуванні трьох важливих аспектів. Перше – це саме поліпшення управлінських систем громадських організацій жіночих, також покращення стійкості організації, поліпшення продуктивності організації для того, щоб ті програми, які вони імплементують для своїх цільових аудиторій, були ефективними, для того, щоб їх адвокаційні кампанії були ефективними. І третім ключовим аспектом стратегії уряду Канади є саме підтримка і покращення національних і місцевих платформ для об'єднання зусиль громадськими організаціями саме в сфері захисту прав жінок, що в свою чергу зміцнює жіночий рух. І саме організація ПАКТ при реалізації другого проєкту «Жінки України» робить акцент на розбудову організаційної, інституційної спроможності жіночих організацій, як звичайних організацій громадського суспільства, які в своїй сукупності формують громадянські рух в цілому в Україні. І варто сказати, що ПАКТ всім відомо, працює в Україні досить давно, з 2008 року, має великі успіхи у розбудові взагалі організаційної спроможності громадських організацій. І враховуючи таку певним чином унікальну експертизу ПАКТ в цій сфері, з 2019 року ПАКТ також розпочав розбудовувати організаційну спроможність жіночих організацій в Україні. В рамках проєкту «Жінки України» у 2019 році ПАКТом було проведено оцінку потреб жіночих організацій, що їм не вистачає саме для того, щоб бути ефективними громадськими організаціями, для того, щоб співпрацювати з іншими рухами, для того, щоб робити більш ефективні програми і адвокацію. І дуже цікаво, що коли по всій Україні почали розпитувати жінок, активісток,
різних експертів, які саме працюють для зміцнення гендерної рівності, виявилося, що, по суті, це перший раз, коли таке комплексне опитування проводиться. Тобто жіночі організації навіть самі не усвідомлювали, не робили цю самооцінку для того, щоб зрозуміти, де вони зараз, на якій стадії. І в рамках проєкту в 2019 році серед різних регіонів України було відібрано 5 громадських організацій, які стали хабами для відповідно підвищення потенціалу місцевих жіночих організацій по всій Україні. Мені дуже приємно, що станом на зараз, на 2020, майже 2021 рік, ці 5 хабів успішно функціонують і наразі вже передають свої навички, знання, частково отримані від організації ПАКТ, для розбудови спроможності і потенціалу місцевих жіночих організацій. І ми вважаємо, що дуже важливо розуміти, який потенціал і які спроможності зараз є у громадянського суспільства в Україні, робити такий моніторинг для того, щоб розуміти, на якому етапі перебувають різні типи громадських організацій. І сама ця оцінка, аудит, моніторинг дозволяє інколи маленьким, інколи організаціям, які лише еволюціонують в своєму розвитку, зрозуміти, що таке самооцінка, зрозуміти, яка є місія організації, зрозуміти, з чого складається взагалі цикл функціонування. І ми дуже раді, що наші два проекти зробили таку колосальну роботу в 2019 році, яка дозволяє певним чином будувати плани для того, щоб та допомога, яка надається, була цільовою. І сьогоднішній форум є прекрасним прикладом для того, щоб обговорити, які ресурси є, але водночас яка є потреба в додаткових ресурсах, оскільки без додаткових навичок, практик, обміну досвідом розвиток неможливий. А сьогодні на одній з попередніх панелей форуму я вже говорила, що дійсно історія розвитку жіночих організацій, руху, зокрема, в Україні є унікальною, має свою специфіку, і ми бачимо, що жіночим організаціям є чим поділити з іншими організаціями громадянського суспільства, як певними перемогами, як певними винесеними уроками. Я сподіваюся, що сьогоднішня панель буде дуже цікавою для широкого громадянського суспільства та активістів та активісток, які зможуть отримати певні корисні навички або поради. Дякую. І ми також сподіваємося, що той досвід, який сьогодні будуть, яким сьогодні будуть ділитися наші спікерки, станеться в нагоді не лише жіночим організаціям. Отже, я хочу представити своїх колег, які сьогодні доєднуються до дискусії. З нами тут у студії знаходиться Дмитро Михайленко. Дмитро є менеджером з організаційного розвитку ПАКТ. А з нами на зв'язку онлайн Інна Шваб, радниця з питань моніторингу і оцінку ПАКТ. Рада бачити Інну. Ви також, колеги, я прошу махати рукою, да, щоб аудиторія могла вас ідентифікувати. Марія Куріна, координаторка північного міжрегіонального хабу з розбудови потенціалу жіночих організацій, який працює на базі жіночого консорціуму України. Чернецька Тетяна, координаторка східного хабу, який функціонує на базі Харківського обласного гендерного ресурсного центру. Христина Орлова, координатор центрального хабу, організація «Джерело надії». Ірина Трохим, координаторка західного міжрегіонального хабу, громадська організація «Центр жіночої перспективи». І Наталія Дорофєєва, координаторка південного хабу, який працює на базі громадського центру «Нова генерація». Отже, спікерок багато, і я думаю, що дискусія буде цікава. Пропоную почати із підходів до розбудови потенціалу організацій. На яких рівнях відбувається цей процес? Так? Які наразі акценти у політиках міжнародної спільноти, в тому числі донорської спільноти, в плані розбудови потенціалу організацій? Діма, тобі слово. Спасибо, Оксана, и очень рад возможности участвовать в сегодняшней сессии, очень рад возможности поделиться теми подходами, теми концепциями, которые использует наша организация в усилении потенциала.
Так как ПАКТ работает в сфере усиления потенциала организационного развития более 50 лет и является одним из глобальных лидеров в сфере организационного развития, те подходы, те концепции, те методологии, которые мы используем, прошли довольно долгий путь трансформации, эволюции, базируясь на нашем опыте, на тех данных, которые мы собирали по различным регионам и странам. И поэтому то, что на сегодняшний день мы стараемся использовать, это действительно те подходы, которые базируются на доказательной базе, базируются на различных данных в сфере организационного развития. И, конечно же, следуют тем трендам, которые на сегодняшний день существуют как в различных регионах, так и глобально. Попросим о презентацию. И если можно. Спасибо большое. Но перед тем, как мы перейдем уже непосредственно к составляющим успеха подходов к усилению потенциала, хотелось бы вначале сказать такой один момент. Иногда слышишь от различных организаций о том, что усиление потенциала, организационное развитие на данный момент для нас не в приоритете. У нас нет времени, у нас нет ресурсов, возможно, мы полностью заняты своей основной деятельностью, да, имплементацией различных проектов. Но усиление потенциала, организационное развитие – это не отдельно стоящая сфера в организации. На самом деле это тот фундамент, который и позволяет нам эффективно внедрять те или иные интервенции, эффективно, результативно реализовывать различные проекты. Это тот фундамент, который в будущем позволит нам быть успешной, устойчивой, жизнедеятельной организацией. И первое, что, на чем хотел бы обратить ваше внимание, это наш подход к использованию существующих ресурсов в усилении потенциала и организационном развитии. Всеми наш любимый, известный полупустой или наполовину полный стакан. И те подходы, те концепции и стратегии, которые использует ПАКТ на сегодняшний день для развития потенциала, это как раз подход, базирующийся на существующих ресурсах. Наши интегрированные оценки, наши стратегии по усилению различных компонентов потенциала, они все базируются на том, что в организации уже на сегодняшний день есть. Какие сильные стороны и как эти сильные стороны и ресурсы, которые существуют в организации, мы можем задействовать для того, чтобы отвечать на те потребности, которые в организациях существуют. Ну и все мы знаем, это уже довольно такая старая шутка, история про мышей, которым рекомендовали стать ежиками. Так вот, не буду повторять, чтобы сэкономить время, но вот как раз это то, о чем мы говорим и при подходе с использованием существующих ресурсов. Мы не советуем, не рекомендуем организациям становиться ежиками. Мы стараемся посмотреть на то, что же существует в организациях, как они смогли достичь тех или иных высот в определенных сферах и каким же образом мы могли бы это задействовать в других сферах. Второе, что важно ответить, это как же происходит развитие потенциала, как происходит этот процесс организационного развития и кто является драйвером в этом процессе. Инициирован ли этот процесс извне, донорскими организациями, международными организациями, или же это все, или же драйвером в данном процессе является как раз непосредственно сама организация. И те подходы, которые на сегодняшний день использует ПАКТ, это как раз подходы, которые фокусируются на правой стороне данного слайда. Мы помогаем, мы предоставляем менторскую поддержку, мы фасилитируем некоторые процессы, но мы полностью фокусируемся на тех приоритетах, которые существуют в самих организациях, в самих локальных системах. Мы стараемся помочь организации самой развить вот тот потенциал, те знания, те навыки, которые помогут ей в дальнейшем двигаться и совершенствовать свою устойчивость в долгосрочной перспективе. Поэтому вот как раз с этим слайдом очень хорошо связана тема нашей сегодняшней сессии. Так что же такое усиление потенциала и организационное развитие? Это вот как раз правдивая любовь, да, находящаяся где-то ближе к правой части слайда, или это все-таки брак по расчету, да, и мы движемся в левую часть слайда.
Следующий момент, на который хотелось бы обратить. Традиционно мы привыкли, когда мы говорим об усилении потенциала, мы фокусировались в основном на двух компонентах потенциала наших организаций или систем. Это технический компонент и организационный, или институциональный. То есть мы говорим о том, что с одной стороны очень важно развивать навыки, знания, умения сотрудников, команды организации для успешного и результативного внедрения тех или иных проектов. И, безусловно, очень важно развивать институциональный компонент потенциала. Финансовый менеджмент, управление ресурсами и так далее, и так далее. Часто мы, к сожалению, забываем о двух остальных компонентах, которые являются не менее важными для организации, если мы говорим об устойчивости, о жизнеспособности в долгосрочной перспективе. Это адаптивный компонент, и это компонент умения влиять на изменения в окружающей среде, в той системе, в которой функционирует организация. И снова же те подходы и та стратегия, которую на сегодняшний день предлагает ПАКТ своим партнерам, тем системам, с которыми ПАКТ работает, это важный фокус как раз на умении адаптироваться к изменяющейся среде. И важность как никогда показала сегодняшняя ситуация и та пандемия, в которой мы все живем и функционируем как организация и как система, насколько важно уметь адаптироваться, не теряя того качества услуг, не теряя того качества интервенций, которые мы внедряем как организации. И, безусловно, это, конечно, компонент умения влиять на изменения в окружающей среде, понимание, где мы находимся в той или иной системе, как мы можем повлиять на эту систему и как та система, в которой мы оперируем, может влиять на нас. Простите, следующим важным компонентом, и здесь мы все-таки фокусируемся... Спасибо большое. Больше все-таки на институциональном развитии, и это компонент, опять же, составляющий успеха усиления потенциала, это проектный менеджмент. И мы будем говорить чуть далее о сегодняшних трендах, глобальных трендах, трендах в донорском сообществе, о том, что доноры видят локальные местные организации как прямых получателей финансирования в будущем. Доноры видят локальные местные организации как прямых управленцев теми или иными проектами. И поэтому, когда заходит речь о том, что у нас нет времени или нет возможности обратить внимание на усиление потенциала, на институциональный компонент усиления потенциала, важно понимать, что успешный менеджмент проектов как раз и зависит от того, где мы находимся в плане своего потенциала. В первую очередь в плане институциональных компонентов и сфер, в плане финансового менеджмента, где мы находимся в плане продуктивности и результативности внедрения своих проектов. И третий очень важный компонент, который на сегодняшний день выходит чуть ли не на первый план среди требований доноров различных, среди требований международных организаций, это стратегическая информация. И не просто на проектном уровне, а на организационном уровне. Каким образом, какие данные мы собираем для анализа своего потенциала, как мы мониторим и оцениваем те изменения, которые происходят в результативности нашей организации, и каким образом эту стратегическую информацию мы можем использовать для того, чтобы двигаться дальше и развиваться дальше как организация, оперирующая в определенной системе. Следующим важным компонентом и залогом успеха эффективной работы над усилением потенциала и над организационным развитием является обеспечение устойчивости и жизнеспособности. К сожалению, иногда организации рассматривают развитие устойчивости, работу над устойчивостью как отдельный параллельный компонент в усилении потенциала. Вот у нас есть работа над финансовым менеджментом, над стратегическим планированием, над врядуванием, а вот здесь еще у нас стоит работа над обеспечением устойчивости. И очень важно понимать, что все, что мы делаем, от самого начала создания своей организации это путь к обеспечению устойчивости и жизнеспособности нашей организации в долгосрочной перспективе. Любые активности, любые действия, которые мы предпринимаем в направлении, в контексте усиления потенциала, они должны
подразумевать ведение организации к устойчивости и жизнеспособности. Любые политики и процедуры, любые наши планы, риск-менеджмент, проектный менеджмент, это все должно подразумевать, каким образом это ведет к обеспечению устойчивости. Ну, да. Следующий важный момент – это на каких же уровнях мы работаем над усилением своего потенциала как организации. И снова же традиционно, очень часто мы фокусируемся вот на этом среднем звене, на организационном уровне. То есть наша основная задача – усилить себя как организацию. Процессуально, с помощью различных, опять же, политик, процедур, различных стратегий. И очень часто мы забываем, во-первых, об индивидуальном уровне. Да, мы внедрили различные системы, мы внедрили различные подходы, но мы немножко забыли о том, что мы должны все-таки развить те навыки и знания и умения у той команды, у членов той команды, которая работает в нашей организации, для того, чтобы вот эти системы, эти механизмы эффективно работали и приносили те плоды, ради которых эти системы были внедрены в организацию. И третий очень важный компонент – ни одна организация не работает изолированно, не существует изолированно. Поэтому очень важно в процессе усиления потенциала смотреть и на системный уровень. Где же мы, как организация, находимся в системе? Какие условия той системы, в которой мы оперируем? Каким образом эта система влияет на нас, как на организацию? И каким образом изменения этой системы повлияют на нас, опять же, в плане устойчивости, в плане жизнеспособности в нашей долгосрочной перспективе. Следующим и очень важным моментом, и очень часто по этому поводу ведутся дискуссии, а зачем, если мы говорим об усилении потенциала нашей организации, зачем нам сетевое взаимодействие, это немного отдельная, параллельно стоящая сфера. На самом деле, опять же повторюсь, мы не изолированы, мы не существуем как организация в вакууме. И очень важно, если мы действительно хотим быть успешной организацией, если мы действительно хотим обеспечить устойчивость и жизнеспособность, мы должны пристально, мы должны внимательно смотреть на то, как мы взаимодействуем с другими различными стейкхолдерами и системами, как мы развиваем свое сетевое взаимодействие, кто это окружение и какие возможности усиления вот этого мережевания сетевого взаимодействия даст нам возможность усилять себя как организацию. И мы здесь говорим не только о партнерских отношениях с такими же организациями, да, как peer организациями. Мы говорим и о вовлечении частного сектора, который может позволить обеспечить нам дополнительные условия для своей устойчивости. Мы говорим о привлечении государственного сектора и других секторов, которые могут выступить адвокатами наших интересов и нашей деятельности в тех или иных направлениях. Ну и кроме, и также френдрейзинг никто не отменял. И мы часто говорим, да, что на сегодняшний день мы переходим от вот этого фандрейзинга, мы переходим к френдрейзингу, потому что именно таким способом мы можем развивать, увеличивать свои ресурсы, увеличивать свое влияние, увеличивать вот этот адаптивный компонент своего потенциала. Поэтому без взаимодействия, без усиления вот этого сетевого потенциала мы далеко как организация не двинемся в плане устойчивости и жизнеспособности. Ну и также составляющей успеха усиления потенциала организационного и развития является оставаться в тренде. Требования, тренды, глобальные тренды, они изменяются. И мы как организация должны понимать, либо мы уже изменился контекст, изменилась окружающая среда, требования изменились, а у нас как был business as usual, да, так мы это и делаем. Поэтому очень важно для организаций, и мы как ПАКТ стараемся постоянно об этом и помогать, и предоставлять менторскую поддержку в плане тех трендов, которые на сегодняшний день существуют в глобально, в плане усиления потенциала как организации, так и локальных систем. И постоянно стараемся адаптировать те подходы, те инструменты, которые мы как организация к усилению потенциала используем. И я уже говорил, что на сегодняшний день одним из важных компонентов является путь к прямому финансированию местных организаций. То есть децентрализация этого финансирования от различных донорских агенций. Доноры видят местные организации как
таковые, которые могут, имеют вот эту абсорбирующую capacity, имеют возможность и могут получать, распределять, управлять теми финансами, которые доноры предлагают, и эффективно в то же время, эффективно и результативно выполнять ту прямую деятельность, на которую эти финансы даются. Мы говорим о определении, об эффективности, результативности и устойчивости местных решений. И мы об этом говорили в начале моей презентации, о том, что весь фокус у нас на сегодняшний день идет на тех приоритетах, которые существуют на месте. И мы базируемся и строим всю нашу работу, отталкиваясь от тех ресурсов, которые на сегодняшний день существуют в той или иной локальной системе. Очень важным на сегодняшний день трендом является организационное развитие, которое базируется на данных и доказательной базе. Мы не делаем организационное развитие по наитию, интуитивно. Нам кажется, что вот это сработает. Нет, на сегодняшний день глобальным трендом является то, что все должно быть подкреплено данными. И те инструменты, те подходы, опять же, которые использует наша организация, имеют доказательную эффективность, прошли различные исследования. И снова же, когда мы говорим с нашими местными организациями, что недостаточно просто разработать тот или иной план. Важно продумать систему мониторинга, важно продумать, какие данные, какие доказательства мы можем собирать, чтобы для себя же понять, куда и в правильном ли направлении мы движемся. Ну и буквально хотел бы, я понимаю, время уже поджимает, но на сегодняшний день USAID разрабатывает новую политику по организационному развитию и усилению потенциала. На сегодняшний день она находится в драфтовом процессе и открыта, в принципе, для комментариев, для предложений, идей. И я просто хотел бы обратить ваше внимание на те 5 принципов, которые для себя один из таких больших глобальных доноров на сегодняшний день предлагает. И это те принципы, которые лягут в основу предоставления различной технической помощи в сфере усиления потенциала. И как у нас? И полминуты. Единственное, наверное, я остановлюсь снова же вот на фокусе, на местных приоритетах с использованием существующих ресурсов. Это то, о чем мы говорили в самом начале, что это подход с использованием существующих ресурсов. Мы не приходим извне просто как внешние эксперты, просто потому что нам кажется, что так будет правильнее и так будет нужнее. Мы действительно видим вот драйвером, собственником решений и исполнение вот этих решений по организационному развитию и усилению потенциала как раз местные организации, которые в дальнейшем будут самостоятельно это продвигать. Спасибо большое. Дякую, Діма. Я просто прошу лишити ось цей останній слайд і ще маю коротку ремарку. Ну, по-перше, дякую, Діма. Я завжди захоплююся, як ти якісь складні конструкції і важкі теми викладаєш структуровано, просто і доступно. А я, от поки ти коментував третій пункт, да, цього слайду, я подивилася, що, власне, 3 останніх пункта – зменшення ризиків небажаних наслідків технічної підтримки, от те, про що ми, власне, хотіли говорити, да? Чи це шлюб за примусом, чи це є кохання, чи це є розуміння організаціями потреби у розвитку потенціалу. Ось цей пункт – формування у місцевих організацій почуття власності. Є дуже гарне англійське слово, яке я ніколи не можу перекласти – ownership. Та? Ну, тобто, відчуття, що я є власницею цього процесу. Я хазяйка. Та? От. І останній пункт вимірювання продуктивності і моніторинг покращення потенціалу – це, власне, те, що робить наш проєкт. Тобто, я слухала, читала, дивилася і думаю – ого, ми в тренді, значить, у нас непогані перспективи. І наші хаби, які мають уже досвід з розвитку спроможності, скоро вийдуть на більш широку аудиторію, не тільки жіночі організації. Колеги, мені маякують, що надходять питання в чаті, і ми трохи вибилися із часу. У мене пропозиція, давайте заслухаємо другу презентацію і перейдемо до дискусії. Можливо, під час дискусії і ви і почуєте відповіді на ті питання,
питання, які ви вже почали задавати. Отже, яким чином можна також сформувати ось це почуття власності, приналежності організації до процесу організаційного розвитку? Запитати про їхні потреби, правильно? Запитати про те, що вони хочуть. Інна, ти на зв'язку з нами, так? Власне, Інна нам розповість про те, що хочуть жіночі організації. Ми з'ясовували це під час дослідження, яке проводили на початку проєкту. Добрий день, шановні колеги. Я ще раз перепрошую за таку технічну трудність. Власне, на підтримку останнього слайду, який презентував Діма і про який говорила Оксана, ми бачимо підтвердження в нашій роботі, в тому дослідженні, яке я зараз представлю, що організації часто розвиваються потенціал як за примусом, бо це цього хочуть донори. Цього результату представимо інші ключові результати, які ми отримали після спілкування з урядовими жіночими організаціями. Власне, чому ми вирішили провести таке дослідження? Це був початок нашого проєкту, 2015-го. Ще не було карантину, ми могли вільно спілкуватися із колегами. І перш ніж починати роботу з розбудови організаційної спроможності жіночих організацій, нам важливо було з'ясувати, в чому ж це такі існують проблеми в Україні. І це було одне із ключових завдань для нашого дослідження – спрямувати розуміння загального організаційного розвитку жіночих правозахисних організацій. Яким чином ми збирали інформацію? Ми разом з партнерами говорили Центр розвитку демократії та Міжнародний фонд Українська фундація громадського культуру. У жовтні 2019 року провели 11 фокус-груп. Залучили 90 жіночих представників 90 жіночих організацій з 24 областей України. 90 організацій – це багато. Це досить багато для того, щоб мати таку досить комплексну оцінку, але ясно, що наше дослідження, як і будь-яке інше, має певні недоліки. Так, ми попередньо сформували список, оголосивши онлайн-опитування, розійшлавши на всі можливі групи, до яких долучені жіночі організації і не лише жіночі, заповнили нашу опитувальник, ми сформували таку базу даних із 245 організацій, з яких потім близько 110 відібрали для участі у нашому дослідженні, бо це було дійсно фактично такими жіночими організаціями, передивлялися там Facebook, сторінки, сайти організацій для того, щоб визначити саме жіночі організації. Потім ми намагалися всіх залучити до участі у дослідженні. Ми побачили різні характеристики у жіночих організацій і намагалися включити в опитування молоді організації менше 2 років, ті, хто мають понад 5 років роботи, 10-20 років роботи, тобто з різним досвідом, ті, хто працюють на різних рівнях, на національному, на регіональному, на місцевих рівнях. Але не всі характеристики, все-таки із кожного регіону потрапили до нас у дослідження. Крім того, ми бачимо, що такі обмеження суттєво в тому, що ті організації, які погодилися взяти участь у наших фокус-групах, вони все-таки, на нашу думку, є більш мотивованими і більш зацікавленими у розмові про організаційний розвиток, у визначенні тих проблем, які існують у оргрозвитку організацій, ніж ті організації, які відмовилися від участі у фокус-групі. Які ж ключові висновки? Перш ніж перейти до висновків, два слова. Ми питали про такі, про класичні складові оргрозвитку. Це наявність місії, візії, стратегічного плану, частоти його перегляду, наявності політик, процедур в організації, там кадрової політики, політики ненасильства, бо там, різноставлення, наявності комунікаційних стратегій, стратегії залучення цільових груп, тобто ті стратегії, які потрібні
організації для сталої якісної роботи в суспільстві. Ну і, власне, які ключові висновки? Що здебільшого організації знають, що має складати, що має входити в цей організаційний розвиток. Але не всі напрямки однаково розвинені в організаціях. Тобто місію, візію мають майже всі організації. Вона періодично переглядається, але якби це мають майже всі організації. Стратегічні плани мають не всі організації, але здебільшого організації розуміють, що це є важливим документом. Що стосується політик, наявності різних стратегій, комунікаційної стратегії, стратегії роботи із цільовими групами, тут лише одиниці із тих організацій, які брали участь у фокус-групах, сказали про те, що вони мають такі, якби такі документи формалізовані документи у своїх організаціях. Ну і на підтримку, якби є цитати, ми побачили, що існує брак розуміння цінності такої діяльності, спрямованої на розвиток потенціалу організації. Тобто організації працюють, вони роблять якусь роботу, спрямовано на захист інтересів тих цільових груп, для яких вони працюють, але вони часто не замислюються над тим, що потрібно працювати над розвитком самої організації. Ну, от, наприклад, цитата: «Організація до стратегічного планування не дійшла, ми зайняті тільки виживанням. Важливий напрямок роботи, але він не є пріоритетним для вас, для нас. Стратегічний план існує тільки на словах». Такою рушійною силою у розбудові інституційної спроможності організацій є донори. Тобто часто саме на замовлення і на вимогу донорів організації розробляють певні політики, певні процедури, замислюються над наявністю стратегічного плану, вони розробляють систему моніторингу та оцінки під певний проєкт. Але ми побачили, ну і почули від організація про те, що проєкт закінчується, і ця діяльність не поширюється на іншу діяльність. Тобто під певний проєкт розробляється система моніторингу та оцінки, але цей досвід не поширюється на інший проєкт. Якщо донорам не вимагається звітність по показниках, то організації не збирають цих показників. Як правило, організації не мають показників успішного розвитку саме організації, а не проєкту. Тобто, здебільшого, якщо моніторинг здійснюється, то він здійснюється за проєктом. А оцю ефективність діяльності самої організації здійснюють лише одиничні організації, які взяли участь у наших фокус-групах. Проєкт закінчується, і ці стратегії, вони застарівають, вони не переглядаються. Наприклад, якусь стратегія там залучення цільової групи до певного проєкту була розроблена, вона, знову ж таки, після закінчення проєкту не оновлюється. Політики не переглядаються і не оновлюються після закінчення проєкту. Ну, і також цитати, що є стала структура, але під кожний окремий проєкт створюється своя структура, бо різні проєкти і напрямки відповідно вимоги грантодавців. Ми минулого року отримали грант від Центру розвитку громадських ініціатив, пройшли оцінку, відповідно створили організаційну структуру і тепер її маємо. Організації, навіть якщо і розуміють, що потрібно працювати над розвитком своєї організаційної спроможності, то часто не знають, де шукати кошти для проведення стратегічних сесій, для розробки стратегічних планів, для оцінки організаційної спроможності своєї організації. І у нас, ну, можливо, декілька до десятка організацій лише говорили про те, що вони знають, що є можливість прийти таку оцінку за кошти ІСА-єднання, називали Український жіночий фонд, який також фінансується напрямок діяльності, але загалом ми спостерігаємо брак знань та інформації про шляхи залучення ресурсів для розвитку потенціалу організації. Ми побачили, що в Україні бракує майданчика для обміну досвідом щодо розвитку інституційної спроможності між жіночими організаціями. І нам в різних регіонах, на різних фокус-групах, представниці організації говорили про те, що вони раніше не мали можливості зібратися і поговорити про таку тему, що це, ну, чи не перша дискусія в їхньому житті, в їхній професійній діяльності, де йшлося саме про потреби та можливості розвитку оргспроможності
організацій і дехто навіть говорив про те, що ми чи не вперше замислилися взагалі про те, що це потрібно, бо ми працюємо заради наших організацій, наших клієнтів, так, але не замислюємося над тим, що нам потрібно думати над сталістю нашої організації і розвивати саму організацію. Ми питали про потреби, які є потреби у розвитку організаційного потенціалу жіночих організацій, і якби ми поділили, ну, якби поділили на організаційний потенціал і технічний потенціал. Для організаційного потенціалу, якби це якраз, ну, ті напрямки, які створюють саму потужну організацію з точки зору організації, так? Тобто і організації зазначили на першому місці, чого їм бракує. Це розробка комунікаційної стратегії. Бракує знань з проєктного менеджменту. Бракує знань з розробки фандрейзингової стратегії, фінансового менеджменту та ведення проєктів та програм, моніторингу та оцінки програм та проєктів, ну і краудфандинг, тобто це пошук коштів. Те, що стосується технічного потенціалу, тобто саме тематичних знань, так, для більш професійної роботи в тій сфері, де працюють організації, то, знову ж таки, ну, корелює із необхідністю розробки комунікаційної кампанії, потреба в розробці та впровадженні адвокаційних кампаній в тій сфері, де працюють організації. Бракує навичок і діяльності з розвитку жіночого лідерства. Потрібно посилювати потенціал в сфері протидії насильства за ознакою статі. І потрібна більша просвітницька робота щодо порядку денного «Жінки, мир, безпека», яка, ну, ця ініціатива є доволі новою, так, порівняно з роботою в сфері протидії насильства. Ініціатива «Жінки, мир, безпека» є новою для нашої країни і для жіночих організацій і потребує більшої уваги. Ну і загалом можна сказати, що організаційний потенціал жіночих організацій, він потребує таких самих зусиль і підтримки, як і інших організацій громадського сектору, бо ПАКТ працює в Україні з 2008 року, є досвід роботи з організаціями громадянського суспільства взагалі в Україні. Але особливістю роботи з жіночими організаціями є те, що є чіткі потреби в навчанні технічних таких спроможностей з феміністичної тематики. Ну і фактично це і має стати орієнтиром для донорських програм та проєктів. Я вам дякую за увагу. Якщо є питання, то після нашої дискусії, якщо Оксана мені надасть слово, то я із задоволенням дам на них відповідь. Дякую. Дякую, Інна, за змістовну презентацію. Так, питання надходять. Я бачу, що ми вибиваємося трохи з часу, але дуже хотілося б надати слово нашим хабам. Інна зазначила ось той перелік потреб, які озвучували організації, як в плані організаційного розвитку, так і в плані розвитку технічного потенціалу. І, ну, власне, перед нашими хабами постали доволі такі серйозні задачі, так, яким чином навчити організації, з якими і допомогти їм у розвитку, власне, тим організаціям, з якими хаби почали працювати у своїх кластерах. Але передусім я би хотіла спитати у вас, колеги, деякі з ваших організацій вже мали досвід роботи у якості хабів, але не з розвитку потенціалу організації. Власне, чому таке рішення було? Чому ви вирішили податися? Задачі складні. Чому ви вирішили податися на цей конкурс і стати хабом? А можливо, до тих, у кого був досвід попередній, да, роботи хабами. Нова генерація, ви працювали як хаб, так, доволі багато років. Наталя, можливо, ви прокоментуєте, що вас наштовхнуло? Скажу так, що організація працює вже 27 років, і ми пройшли шлях такої трансформації від молодіжної організації, що працювало виключно на території міста, а потім Херсонської області, і поступово прийшли до того, що
стали хабом. Ну, не знаю, мені здається, що десь років, ну, більше 10 точно працюємо як організація, яка підтримує розвиток інших організацій. Зараз ми працюємо як хаб оргрозвитку для громадських організацій Півдня України. І така сфокусована діяльність наша для підтримки розвитку жіночих правозахисних організацій, які просувають гендерну рівність в Україні, щоб допомогти цим організаціям стати видимими і впливовими. Як з чого все почалося? Для того, щоб розширювати свою діяльність, впроваджувати ті зміни, які ми провадили, це громадянська освіта, проекти спрямовані. Це і ми шукали партнерів серед невеликих містечках, районах Херсонської області, і поступово отримали від цих організацій запит і реагували на нього, розвивалися самі і допомагали розвиватися цим організаціям. І наші партнери зростали разом з нами. Тобто ми відштовхувалися від принципу «він-він». І ми завжди розуміли, що умови, в яких ми всі живемо, вони постійно змінюються, процеси трансформуються і змінюються підходи, і це впливає на наше життя як приватне, і громадський сектор теж підпадає під цей вплив. А уявіть собі, що громадські організації – це як двигуни, так, які постійно які впливають на розвиток своїх громад. І люди, які працюють в організаціях, чоловіки і жінки, є рушійною силою, і вони теж змінюються. І змінюються їх пріоритети, їх цінності, і важливо підтримувати їх цікавість займатися громадською діяльністю і підтримувати їх відчуття тієї цінності, з якої вони прийшли в громадський сектор. І тут теж важливо розуміти, Наталю, що... А можете сказати, як трансформувалися ви, та, як хаб, який розвиває саме жіночі організації? Ви почали вашу роботу з квітня, зараз уже грудень, тобто 9 місяців. Дитя народилося, так? Яку трансформацію відчули ви, як хаб, з організаційного розвитку саме жіночих організацій? Для нас трансформація – це постійний процес. Це, ну, він не почався з квітня, він почався і раніше. Просто в рамках проєкту «Жінки України» ми отримали додаткові можливості і скористалися ними для того, щоб посилити свою експертність, свій внутрішній потенціал. І скажу так, що наша команда пережила цей непростий карантинний період з таким посиленням командних навичок. Ми дуже швидко володіли Zoom, ми перевели свої тренінги, навчальні сесії в онлайн. Ми завдяки проєкту ми оволоділи таким форматом, як ITOCA, знаннями, тренінгами, і продовжуємо ділитися цими знаннями з нашими партнерськими організаціями, які були відібрані в рамках конкурсу «Суперсили». Це такий наш, я би сказала, секрет нашої організації, сталості нашої організації, бо ми ставимося до організаційного розвитку як до джерела енергії та сили своєї організації. Бо постійно стає питання, хто ми є, куди ми рухаємося і що нам для цього потрібно. І оця трансформація, вона допомагає нам, пошук трансформації допомагає нам шукати відповіді на ці питання і залишатися командою. Бо така ще ключовий момент, що кожен в команді розвивається, і така є і командне лідерство, і персональне лідерство, і це завдяки оргрозвитку досягається. І тут важливо, що ми розуміємо, що бути хабом оргрозвитку для інших організацій – це надихати команди громадських організацій до змін. Наш досвід 27 років такої системної роботи дозволяє впевнено ділитися секретами сталості цих громадських організацій, секретами реалізації таких найсміливіших ідей, бо ми ніколи не пропонуємо організаціям ті знання, ті послуги або досвід, який ми не пройшли самі. Тобто ми пробуємо на собі, і тільки після цього ми можемо вже впевнено працювати з іншими організаціями і реально надихати їх на зміни.
Дякую, Наталя. Я думаю, що це на питання. Так, абсолютно. Ну, я для себе роблю висновок, що, і я думаю, що наші слухачі, глядачі також, що власне організаційний розвиток можливо, якщо він здається комусь зараз не на часі, не пріоритетний, але це ну, такі рушійна сила розвитку не тільки для невеликих організацій, а й для потужних хабів. Так? Тобто хаб, навіть навчаючи інших, розвиваючи інших, при цьому не має зупинятися у своєму розвитку. Це я так уже по ходу нашої дискусії і поради трохи надаю тим організаціям, які хотілося, яким би хотілося розвивати інші організації. Дякую, Наталя. Ну, для наших слухачів, глядачів, слухачок, хочу такий коротенький екскурс ввести в проект. Отже, 5 хабів, вони працюють в 5 кластерах, кожен кластер об'єднує декілька областей, і власне наші хаби починали з того, що оголосили конкурс під назвою «Суперсила для жіночих правозахисних організацій». Конкурс відбувався в 2 етапи. Перший етап був влітку, другий у восени. І, власне, кожний хаб рекрутував, залучив, набрав певну кількість організацій, з якою зараз підписують меморандуми і починають роботу з розвитку спроможності. І я пам'ятаю, скільки було і цікавих моментів, але і складних моментів в процесі залучення організацій. Всі ці моменти ми проходили разом, і я знаю, що ну, не дуже охоче організації діляться певним якимось негативним досвідом, та, чи якимись проблемами, які вони переживали в процесі своєї роботи, бо це, здається, там, впливає на їхню ефективність, але мені би хотілося б від вас почути саме от про ті труднощі, та, щоб наші слухачі і слухачки зрозуміли, на що треба звернути увагу, якщо ви хочете будувати стосунки з іншими організаціями. Так? Власне, які проблеми, що, з чим стикалися, з якими трудностями, перешкодами стикалися ви під час залучення місцевих організацій до програми «Суперсила»? Хто, колеги? У нас західний регіон, щоб ви знали, найбільший кластер, тому що там туди входить 8 областей, і в 2 етапи, коли залучали організації, було дуже багато питань, дискусій, як охопити усі 8 областей. Ірина, ви може поділитись досвідом, як це було? Задоволенням, Оксана, поділюся. Справа в тому, що ми набирали і оголошували конкурс саме для жіночих правозахисних організацій. І першою проблемою, як для першої, так і для другої хвилі, власне, було те, що організації себе не ідентифікують як правозахисні організації. Коли ми дивимося на міжнародний досвід, то є розуміння, що правозахисна організація – це організація, яка сповідує філософію верховенства права, яка займається чи адвокаційними якимись ініціативами, чи надає послуги для різних вразливих верств населення, чи проводить інформаційні кампанії з того чи іншого аспекту, знову ж таки, для різних цільових груп. І тут дуже важливим було роз'яснити це нашим місцевим громадським організаціям, тому що сприйняття є таке, якщо ми не надаємо юридичні послуги, якщо у нас немає юристів, які працюють з нашими бенефіціарами, то організаціям дуже важко було ідентифікувати себе як правозахисна організація. І тут, я думаю, ще дуже багато роботи нам, не тільки, мабуть, з жіночими організаціями, а з різними, так, щоб вони себе більше ідентифікували те, що вони, власне, є правозахисними організаціями. Другий виклик для нас був те, що, не дивлячись на те, що повістку про розвиток і зміцнення потенціалу громадських організацій поставили вперше в Україні, все-таки, наскільки я пам'ятаю, донори, то і ми вже з цим працюємо понад там близько 10 років, понад 8 років, все-таки організації вже мають на слуху, що треба збільшувати свою, підвищувати свою спроможність. І це сьогодні є, можливо, з одного боку якимось трендом, з другого боку таким важливим інструментом для покращення діяльності своєї організації.
І тут організаціям ще треба теж пояснювати і проводити таку кампанію теж роз'яснювальну про те, що оргрозвиток – це те, що допомагає організаціям бути стабільними, сталими і краще розвиватися. Тому що організації казали, ви знаєте, Інна вже про це сьогодні говорила, ми не маємо часу. В нас є мало людей, які зможуть займатися організаційним розвитком. В нас зараз є на часі проекти, і ми не маємо часу. І я не можу своїх людей заставити займатися організаційним розвитком, вони в мене так і так на зарплаті. І це такі кейси, які говорять нам про те, що люди не розуміють, що це є коло, та, яке є зав'язане. Чому немає достатньої зарплати у людей для того, щоб надавати послуги, займатися розвитком? Значить, треба якусь сферу свого потенціалу підсилити, щоб організація була спроможною писати проекти, реалізовувати проекти, збирати, займатися фандрайзингом, про що сьогодні вже Дмитро казав. І це таке, знаєте, замкнуте коло. Немає спроможності достатньо, тому що не зовсім розуміють та етапи проектного менеджменту, не зовсім володіють і розуміють, як працювати правильно з донорами. Як працювати, виходити на місцевий рівень, залучати на місцеві фінанси. Тому насправді ще це дуже велика така роз'яснювальна інформаційна робота, яка потребує сьогодні проведення в Україні, тому що до кінця цього розуміння, наскільки важливо власне займатися своїм розвитком для того, щоб бути спроможними, для того, щоб створювати ці робочі місця. От наша організація вже протягом більше 20 років створює щонайменше 10 робочих місць для працівниць, які сьогодні працюють в ній. Були часи, що ми створювали і поза 60 робочих місць. Там половина з них це були такі роботи тренерів і експертів, звичайно, але різні етапи переживає організація. І чим більше організація насправді спроможна, тим краще вона може надавати послуги, ратувати за права людей і тих цільових груп, які вона відстоює. І цьому просто треба трошки розібратися більше. Я сподіваюся, що з тими організаціями, якими зараз ми працюємо, власне, вони вже будуть рупором і доносити ці переваги для своїх місцевих організацій. Тому що навіть коли вони приходили до нас і подавали заявки, до кінця ми бачимо, що розуміння теж не було. І тільки після того, коли ми провели, власне, цей зріз, щоб вони подивилися, де вони стоять сьогодні, куди вони хочуть рухатися. Організації змогли оцінити, наскільки це для них важливо на теперішньому для подальшого розвитку. Дякую, пані Ірино. У мене це викликає аналогію із ставленням до власного здоров'я, яке є у українців. Ну, якщо хто читали різні дослідження про те, наскільки українці звертаються по медичну допомогу, то в профілактичних цілях ніхто ніколи не звертається, а тільки тоді, коли прикипить. Тобто ми відкладаємо якісь речі, які нам здаються неважливими, не на часі, відкладаємо на якісь інші часи, а при цьому не розуміючи, що це є основа. Та? Є основа, на яку накладається абсолютно все. Тому треба пояснювати. Я вірно зрозуміла, та, ваш меседж, пані Ірина, що потрібно детально прояснювати, що таке оргрозвиток, що він дає, що він за собою несе, які можливості відкриває для організації. А що би ви порадили, можливо, хтось, давайте ще із хабів, що би ви порадили іншим організаціям, от з ваших вивчених уроків, та, lessons learned, що би ви порадили іншим організаціям, які хочуть розвивати місцеві організації, хочуть їх залучити. Яким чином виходити на цю цільову аудиторію? Марія, можливо, ви? Я пам'ятаю, що були чомусь проблеми з Київською областю. Важко було знайти організації там. Да? Важко було знайти організації в Чернігові. Ну так, наскільки я пригадую. Що ви робили? Які уроки ви з цього вивчили? І що ви порадите іншим хабам, які колись, можливо, захочуть також розвивати місцеві організації? Дякую, Оксано, за питання.
Дійсно, в сучасному світі, мені здається, вже всі це усвідомлюють, що sharing is caring, тобто ділитися досвідом і своїми знаннями – це ключовий принцип сталого розвитку громадянського суспільства в тому числі. І це одночасно і дуже відповідально, але й надихаюче. І якщо організація вже відчуває, якщо ви відчуваєте, да, певну таку вже потребу і ставите в пріоритет пошук партнерів, яких ви готові підтримувати, то дуже важливо займати таку проактивну позицію, і дуже важливо ставитися до своїх майбутніх партнерів саме з принципу партнерства, рівний рівному. І також третій ключовий такий момент, який я би виділила, це цінності. Дуже важливо і набагато ефективніше спілкуватися і будувати такі партнерські відносини, коли ми розділяємо наші цінності, так? Цінності прав жінок та дівчат, гендерної рівності, цінності верховенства права і прав людини. І якщо вже говорити от саме про пошуки, залучення організацій, то Жіночий консорціум України – це організація з осередками в 15 областях та з членкинями в майже всіх областях, яка працює саме з реалізації прав жінок протягом близько 19 років. І в цьому ми, і це і стратегія, і це вже і така, можна сказати, дуже позитивна складова, що ми постійно працюємо над розширенням партнерства, і тому для нас було дуже цікаво і цінно саме залучати різних партнерів з тим, щоб вони і в регіонах могли дати рекомендації, стати певними місточками між місцевими організаціями та нами, розказати більше про контекст кожної області або регіону, якісь специфічні моменти. Тобто я би порадила виходити на партнерів, тобто бути активними, шукати партнерів з тим, щоб вони могли теж підтримувати вас і також розказати про якісь організації, про які ви можете не знати, в якихось віддалених регіонах. І донести як авторитети до них цю інформацію про ваші ініціативи. Тобто не забувати, не сидіти, не очікувати, що хтось прийде і постукається до вас. Звичайно, такі будуть організації, у нас таких було достатньо багато організацій. Але якщо ви займете саме проактивну таку позицію, ініціативну, підете на онлайн-кави, познайомитесь з кимось на різні нетворкінгові заходи, ви будете здивовані, скільки ще чудових партнерів ви зможете знайти, і ви будете вражені, скільки людей поділяє цінності ваші. Тобто треба не зупинятися на тому, щоб я хотіла сказати про те, що ми залучили зараз другу хвилю організацій, це 10 організацій, і зробили маленьке опитування про те, як вони про нас дізналися. Так от 50% тих, хто відповідали, сказали, що вони дізналися завдяки порадам партнерів, а 50% завдяки нашому інформуванню в мережі інтернет, тобто це там ведення нашої сторінки, розсилка, оголошення на платформах. 50/50, да, це сучасний світ, треба використовувати онлайн-технології, але й не забувати саме про спілкування, про рекомендації, партнерство в такому ключі. І пам'ятати, що коли ви спілкуєтесь з партнерами, дуже важливо вміти слухати і почути потреби ваших потенційних партнерів, на основі цінностей сформувати таку подальшу співпрацю. Думаю, дякую, пані Марія. Дякую, навіть не встигала за вами записати. Намагалася щось фіксувати. Sharing is caring, чудовий слоган. І навіть не слоган, а цінність, принцип роботи. Не тільки кожного хабу, а я думаю, кожної організації, яка працює в соціальній сфері. Та спільні цінності. І якщо це я так для себе резюмую, та? І якщо ми хочемо виходити на якусь аудиторію людей, організації, не треба сидіти і чекати, що вони самі до нас прийдуть. Та? Спілкування, різні види спілкування, вихід. Ну, як в принципі, скрізь шукаємо своїх
клієнтів, покупців, а не чекаємо, поки вони прийдуть до нас і вишукаються в чергу. Дякую, пані Марія, дуже наснажливі такі речі. Я думаю, що якщо буде запис, я потім сама б залюбки переглянула ще раз нашу сесію. У нас є, я перепрошую, мушу слідкувати за часом, у нас лишилося 20 хвилин, хотілося б хвилин 10 лишити на запитання, які приходять ззовні, але у мене також є запитання до хабів. Для колег наших, які мало інформації мають про те, що ж власне робили хаби з організаціями, от ви чуєте оргрозвиток, там оцінка потреб, ми розуміємо, ми йдемо за потребами наших організацій. Але, власне, першим таким етапом роботи хабів з організаціями було проведення оцінки потенціалу організаційного і технічного потенціалу кожної організації. Коли звучить слово оцінка, це може злякати. Хтось приходить, нас оцінює. Насправді ті підходи, які пропонує ПАКТ, і ті інструменти, вони передбачають, от знову це прекрасне слово партисипативність, яку я ніяк не можу перекласти українською мовою, учасництво та учасницький підхід, ownership, тобто зовнішній фасилітатор приходить в організацію і допомагає усім членам і членкиням організації разом обговорити, проаналізувати ті сфери роботи організації, які більш розвинені, які менш розвинені, потребують додаткового розвитку і підтримки. Так, це є процес, який організація проходить зсередини. Не хтось іззовні його нав'язує, бо задача фасилітатора лише легенько спрямовувати дискусію в якомусь руслі. Організація за цей день або два, коли відбувається оцінка, відчуває, який шлях вона проходить і розуміє, де вона знаходиться зараз. Я пам'ятаю, що коли ми спілкувалися із нашими партнерськими організаціями, які вже пройшли оцінку хабу, була, зараз уже не згадаю, хто, мені здається, Краматорська організація, був такий зворотній зв'язок, нам сказали, ви знаєте, ми вперше зупинилися і спробували зробити щось для себе. Мене це так вразило. Ми завжди робимо щось для когось. У нас є клієнтки, клієнти, нам треба їх спасати, нам треба доводити їх до послуг медичних, соціальних, різних, нам треба адвокатувати їхні права. А де ж той час, коли можна зупинитися і зробити щось для себе, як для організації? І, власне, ось ця ІТОКА, це абревіатура оцінки, це і є ось той час для себе. Але щоб організації зрозуміли сутність ІТОКи, сутність цієї оцінки, бо слово оцінка звучить, погодьтеся, трішечки лячно, хаби докладали доволі багато зусиль. І в мене буде питання до пані Христини. Вінниця в нас перша провела усі оцінки для організації першої хвилі. Найперша, мабуть, набула оцього досвіду. Як сприймалася ІТОКа або оцінка потенціалу організації вашими організаціями? Чи було це вау, класно, ура, чи було це ні, я не хочу, ні, нам, будь ласка, не проводьте, бо це щось страшне і воно мені не подобається. Вітання всім. Сказати про те, що очікування організацій і результати тої самооцінки, навіть які ми могли спостерігати і під час першого дня роботи команд, вони різняться все-таки певним чином. Треба сказати, що частина організацій, які досліджувалися, мабуть, що переважна частина, вони, власне, були задоволені станом свого організаційного розвитку, тому що така ситуація задовольняла їхні поточні потреби, дозволяла здійснювати програмні заходи. Часто вони говорили про те, що в них нормальний, скажімо так, організаційний розвиток, але якщо їх запитували, чи є взагалі без досвід проведення певної якоїсь організаційної оцінки за методологією, то вони казали, що ні, немає. Також вони часто говорили про те, що
немає в них необхідності в підсиленні інституційного розвитку, тому що вони не пов'язують безпосередньо організаційний розвиток із подальшим своїм успішним функціонуванням. Також говорилося про те, що організації від організаційного розвитку очікують фінансову підтримку, матеріально-технічне забезпечення, можливо, підсилення в частині здійснення їхньої програмної діяльності. І тому для нас, як ви, пані Оксана, вже правильно сказали, як хаба, який одним з найперших проводив оцінку організаційного потенціалу для своїх партнерських організацій, було дуже важливо довести, що саме оцей системний підхід до підсилення інституційної складової, він якраз і забезпечить оцей безперервний сталий розвиток громадської організації. В тому числі і на їх запит буде досягнуто і формулювання стратегічних і операційних цілей, і розуміння цільових аудиторій, і побудова програм відповідно до запитів цільових аудиторій, ну і безумовно підсилення матеріально-технічного ресурсу, і досягнуто буде і фінансової стабільності в тому числі. Тобто, ну, певна трансформація сприйняття цієї оцінки, вона, наскільки я розумію, у організації також відбувалася, так? Ну, по-різному, але все одно організації змінювали своє ставлення, розуміли необхідність і відчували ось той момент для подальшого розвитку, так? Дякую. На хвилинку зайдемо в чат, і мені надіслали питання від наших слухачів чи слухачок ззовні. Пані Оксано, вітання. Питання від глядачів. Чи ефективні короткострокові проекти з розвитку спроможності? Чи це мають бути великі менторингові програми? Мені здається, що це питання, Діма, до тебе. Так я якось відчула. Ну, на самом деле, если мы говорим об усилении потенциала, об организационном развитии, это непрерывный процесс, который никогда не останавливается. Безусловно, могут быть какие-то краткосрочные проекты, которые направлены на те или иные компоненты. Допустим, как Оксана и коллеги из наших КАВов говорили об интегрированной оценке технического организационного потенциала. Возможно, это может быть маленький небольшой проект, который направлен на то, чтобы понять, где же мы сейчас, да, такой пульс-чек, что и куда нам двигаться. Кроме того, это могут быть какие-то небольшие проекты, снова же, которые фокусируются на каких-то определенных небольших компонентах. Но если мы говорим об организационном развитии, об усилении потенциала в целом, то это не проект на самом деле, это действительно такой беспрерывный процесс, мы никогда не останавливаемся. Да, в какой-то момент мы как организация доходим до того уровня, на котором мы понимаем, что мы чувствуем себя комфортно, мы можем предоставлять довольно качественные услуги, наши проекты довольно результативны, но мы все равно не останавливаемся, мы движемся дальше. В данном случае в усилении потенциала, как и в некоторых других сферах, да, нет предела совершенству. И второй момент, должны ли быть это, ну, могут ли это быть маленькие проекты или это должны быть длинные менторские программы. Снова же, когда мы говорим об усилении потенциала и организационном развитии, мы должны в первую очередь смотреть это со стороны самой организации, а не донорской структуры или организации, которая поддерживает и развивает другие партнерские организации. Поэтому здесь в данном случае это не о длинной, долгосрочной менторской программе или краткосрочном проекте. Это о том, как организация видит свой внутренний процесс организационного развития. И в данном случае, если есть четкое понимание и видение, четкая структура данного процесса и стратегия, она может состоять из различных компонентов. Это может быть небольшой проект по разработке тех или иных стратегий, где источником финансирования является один донор. Это может быть в то же время определенная менторская, более долгосрочная программа, которая поддерживается другим донором или партнером, и так далее, и так далее.
Дякую, Діма. Ну, я думаю, що якихось універсальних рішень немає, враховуючи так наявні ресурси і підходи, але цілком з тобою згодна, що ну, власне, це може бути саме так. Да, на самом деле, єдиного вот такого решения для всех организаций ну, не существует и не может существовать, потому что это действительно индивидуальный подход, который базируется на тех потребностях, на тех ресурсах, в первую очередь, которые есть у самих организаций. Единственное общее решение – это вот как раз то, что я озвучивал, станьте ежиками. Но на самом деле оно просто не будет ни эффективным, ни результативным. Дякую, Діма. Я не знаю, як у нас із зв'язком з Харковом, чи вже працює? Чи ми почуємо пані Тетяну? Ну, давайте ще раз спробуємо. Чудово. Ми вас чуємо чудово. Да, і ми запитаємо тому, як ви збираєтеся, для чого вам мережувати та, і розвивати таку кількість організацій? Дмитро вже сьогодні в своїй презентації казав про те, наскільки взагалі важливо мережування, наскільки важливо створення таких коаліцій. І ми під час якраз оцінки організаційної спроможності визначаємо також потенціал і в цій сфері, наскільки взагалі організації вони можуть створювати партнерства, наскільки вони впливові в цих партнерствах. І зараз ми дуже добре бачимо, що дуже важко впливати на ситуацію, коли ти просто там одна організація або там дві якихось організації. От ситуація цього року дуже добре це продемонструвала. Всі, мабуть, пам'ятають, що у нас була петиція за ратифікацію Стамбульської конвенції на сайті президента України. І протягом 3 місяців тривав процес збору підписів. Почали це дуже активні такі київські організації робити, але буквально за місяць зрозуміли, що динаміка дуже погана, що ми не зможемо навіть зібрати отих 25 тисяч. І тому після цього почали підключатися і наш проєкт, і всі наші 5 хабів, і ми підключали якісь свої партнерські контакти. І після цього ми змогли таки зібрати навіть не 25, а 26 тисяч підписів. І президент розглянув цю петицію. Ми сподіваємося, що Стамбульська конвенція таки буде ратифікована. Зараз там тривають такі технічні моменти. Тому для того, щоб бути впливовими, щоб змінювати взагалі ситуацію в Україні, особливо, що стосується гендерної рівності, то просто неможливо це робити самотужки. Потрібно мережуватися, і ми сподіваємося, що ми якраз от всі разом в межах проєкту і зможемо це зробити. Оксана? Ну, дійсно, і, до речі, тема мережування, об'єднання і підсилення жіночого руху сьогодні звучить уже ну, декілька разів на декількох сесіях, і це дуже важливо. Коли ви працюєте з вашими організаціями, розвиваєте їх, ви працюєте також із таким блоком, як політики, розвиток політик організації. Ну, наприклад, політика гендерної рівності, політика протидії дискримінації. На вашу думку, чи ці політики є важливими лише для жіночих організацій? Чи ну, вони можуть бути адаптовані, застосовані, прийняті і іншими організаціями громадянського суспільства? Так? Якщо так, чому? Якщо ні, чому? Ви знаєте, що цікаво? Ми коли почали оцінювати взагалі організації, їх стан організаційного розвитку. Ми ж працюємо з жіночими організаціями, і ми стикнулися з тим, що це організації жіночі, вони є феміністичними, тому що ну, ми відбирали лише такі організації. Але у цих організацій якраз політик гендерних якихось немає. Тобто немає там ані гендерної політики, ані протидії дискримінації. Ну, я вже мовчу про сексуальні домагання, тому що це взагалі вважається, ну, які можуть бути в жіночій організації сексуальні домагання. Але ж в сучасному світі і не лише в громадському суспільстві, а також, наприклад, там у бізнесі, дуже важливо, щоб ці речі, які вони поділяються начебто
співробітниками, щоб вони були ще й прописані, тому що ну, ситуація змінюється, приходять якісь нові співробітники, організація працює з зовнішніми стейкхолдерами, і в цьому випадку дуже важливо, щоб ці моменти були чітко прописані, щоб ми чітко артикулювали і своїм співробітникам, і там своїм членам-членкиням, і зовнішнім якимось акторам чітко артикулювали, що для нас от, що для нас є важливим, що для нас є припустимим і що для нас не є припустимим. Тому це дуже важливо. І ми починаємо зараз з жіночих організацій, але ми вважаємо, що для інших організацій, не жіночих, ці моменти, вони є, мабуть, більш, можливо, в чомусь важливими, тому що дуже часто взагалі люди не розуміють, що є, наприклад, сексизмом, що таке так сексистське висловлювання або сексистські жарти. Тобто вони роблять якісь речі, вони думають, що вони роблять щось позитивне, а це є насправді сексизм. Тому це дуже важливо не лише для жіночих організацій, а взагалі і для громадського сектору, і для бізнесу, і, можливо, для державних установ також. Щодо феміністичних цінностей, які просуває ваша організація, не лише ваша, але ви як гендерний музей, єдиний в Україні, єдиний в Східній Європі, у нас є хвилина часу. Ну, що стосується цінності, так. Дійсно, дуже часто слово фемінізм взагалі бояться, але що стосується феміністичних цінностей, там феміністичного лідерства, то мова йде про дуже важливі речі, які, на мій погляд, вони є такими універсальними для всіх. Тобто, про що йдеться? Про залучення, про те, що при розробці там дизайну послуг, якихось програм необхідно залучати. Ну, ми кажемо про жінок, але, мабуть, залучати треба не тільки жінок, а і різні категорії населення, там з якими працює, наприклад, ця організація. Мова йде взагалі про інклюзивний підхід, про те, що кожна там жінка, кожна людина, в незалежності від якихось ознак, вона має бути включена в процес прийняття рішень. Взагалі, ну, команди мають бути диверсифіковані, і це приносить дуже позитивні такі наслідки для роботи організації. Це таке нульова толерантність взагалі до дискримінації. Це наснаження і турбота про себе та турбота про інших. Мені здається, що це ті цінності, які взагалі підсилюють особливо людські ресурси. І, звичайно, це буде лише в нагоді організаціям, не лише жіночим, не лише феміністичним, а взагалі громадському сектору. Дякую. Дякую, пані Тетяна. У нас зовсім немає часу, але я думаю, що ми закінчуємо на такій цікавій оптимістичній ноті. Феміністичні цінності є наскрізними в діяльності усіх організацій. Якщо ви хочете знати більше про організаційний розвиток, будь ласка, заходьте на сайт нашої організації, відслідковуйте інформацію і переконайтеся в тому, що оргрозвиток – це все-таки правдиве кохання. Усім здоров'я і гарного дня!